Аделі Рей стрімко увірвалась на музичний Олімп і, схоже, здавати свої позиції не збирається. Не без проблем співачка випустила свій третій студійний альбом «Ultra Violence». Хакери завчасно злили його у мережу. Однак це, здається, ніяк не позначилось на результаті платівки. За місяць після релізу вона може похвалитись першими місцями у хіт-парадах 18 країн і поки золотим статусом. Закріпити успіх 28-річна виконавиця сподівається за допомогою випуску окремих синглів на підтримку диску. Наступною цієї честі удостоїться одноіменна пісня із назвою лонгплея «Ultra Violence». Придбати трек саме у цьому форматі усі охочі зможуть у серпні. Мелодична і життєва композиція, співавтором якої виступила сама Лана, уже завоювала симпатію меломанів. Чи буде трек супроводжуватись відеокліпом, поки невідомо. Наразі ж Дель Рей дає концерти на підтримку нового студійника. Кеті Пері із травня гастролює у рамках світового турне «Prismatic». Серія концертів триватиме до березня наступного року. Звичайно, думки 29-річної виконавиці зосереджені на шоу. Однак це зовсім не означає, що вона упустить можливість взяти участь в інших цікавих проєктах. Одним із них, напевно, є мюзикл на основі американської комедії 95-го року «Нетямущий». Майбутня постановка привернула увагу поп-зірки, і вона сама підійшла до режисера картини Емі Хекерлін із проханням взяти її у проєкт. Пері накинула оком на роль Шер Хоровіц, яку в оригінальній стрічці зіграла Алісія Сільверстоун. Хекерлін відповіла співачці взаємністю. А це може означати, що досить скоро прихильники Кеті побачать її у новому амплуа. Наразі робота над мюзиклом тільки почалась, тому говорити про офіційне затвердження виконавиці зарано.